вітання усім, хто зараз з нами. Цього року прожитковий мінімум на одну особу складає 2027 гривень. Як зміняться соціальні та пенсійні виплати жителів краю, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Вітаю. Вітаю. Переглянемо відеоматеріал колег з Миколаєва, а потім повернемося. Микола Сметана – пенсіонер. Продовжує працювати охоронцем, бо пенсії для забезпечення сім'ї не вистачає. Одній людині прожити на 2027 гривень на місяць, як пропонують посадовці, говорить, не виходить. Родина состоїть із трьох чоловік. Я, жінка і внучка, який 10 років. Ми оба пенсіонери. І щоб прокормитися, заплатити комуналку, потрібно ще працювати. Ну, я працюю, тому що внучку треба в школу водити, обути, накормити, заплатити там за якісь гуртки, на які вона ходить. Бюджет сім'ї Миколи Сметани на місяць складає близько 7 тисяч гривень. Це дві пенсії подружжя та зарплатня чоловіка. Коли отримує гроші, одразу платимо за комуналку. А потім вже там розкидаємо на їжу. Ну, ходіться ж надо, робиться. Ну, нам як нам, а дитині там. Треба, щоб вона ж дивилася, як всі діти були. Щоб. М'ясо не часто, ну, обично, що курочку. Ну, рідко буває там свининку, говядинку, це дуже рідко. По великим праздникам. Комунальні платежі тільки дві, навіть більше буває за квартиру. Дві з чим-то, дві 100, дві 200. І що, заплатив, а далі як жити? Станом на сьогодні мінімальний прожитковий мінімум залишається на рівні грудня 2019 року. Підвищити його планують в липні 2020 року, говорить директорка департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Оксана Єльчиєва. На даний час, якщо ми кажемо по прожитковому мінімуму громадян, то стандартний прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на один місяць складає з 1 січня 2020 року 2027 гривень. З 1 липня він буде складати 2118 гривень. Тобто таким чином для основних і демографічних груп населення відповідно до цього розраховуються державні соціальні виплати і гарантії. Прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років протягом року зросте до 1921 гривні. Віком від 6 до 18 років – до 2395 гривень. Для працездатних людей підвищиться до 2270 гривень. Для тих, хто втратив працездатність – до 1769 гривень. З 1 січня також на 550 гривень зросла мінімальна заробітна плата. Поетапно зростатиме і мінімальна пенсія. Насамперед, мінімальний розмір пенсії для тих пенсіонерів, у яких розмір пенсії нижчий, ніж прожитковий мінімум, і він повинен дорівнювати їм, відповідно, ми зробили цей перерахунок. Максимальна величина розміру пенсії теж прописана в 10-кратному розмірі від мінімальної пенсії. Тобто ті пенсіонери, у яких свій розмір пенсії вищий за 10 мінімальних, відповідно, в них теж при підвищенні мінімального розміру пенсії відпускається ця величина. Тобто 16 380 гривень – це у нас з 1 грудня минулого року максимальний розмір пенсії. Крім того, всі ті підвищені надбавки, які розраховуються з мінімалки, при підвищенні прожиткового мінімуму підлягають перерахунку. Для тих пенсіонерів, які продовжують працювати, такий перерахунок буде зроблений лише при звільненні з роботи. Тобто він передбачений для непрацюючих пенсіонерів. Отже, ми в загальному почули, який прожитковий мінімум діятиме у 2020 році. Що означають ці зміни безпосередньо для інших виплат? Я не буду повторювати того, що сказали дуже гарно мої колеги з Миколаївської області. І хочу зазначити тільки, і не буду повторювати цих цифр, які були виведені на екран, про прожиткові мінімуми, власне, ці цифри. Я хочу сказати про розказати про розміри допомог, які практично всі розміри допомог державних залежать від прожиткових мінімумів.
крім однієї допомоги. Це допомога при народженні дитини. У неї це фіксований розмір. І на 2020 рік, в всякому випадку, з 1 січня, до перегляду законодавства він буде складати 41 280 гривень. Це 10 320 гривень разова виплата і 860 гривень щомісяця протягом 3 років. Ця допомога незмінна, бо вона не прив'язана до прожиткового мінімуму. Решта допомог, от, наприклад, допомога одиноким матерям, напряму залежить від прожиткового мінімуму і від доходу сім'ї. Тому що вона визначається як різниця між 100% прожиткового мінімуму дитини відповідного віку і сукупним доходом сім'ї на кожного члена сім'ї з 6-місячний, середньомісячний дохід. І тому, наприклад, цей розмір допомоги з січня 2020 року максимальний буде становити 1779 гривень, з липня 1859 гривень і з грудня 1921 гривня. Це мова йде про, якщо дитина до 6 років. І відповідно, якщо від 6 до 8 років, це 2218 січня, 2318 і 2395 аж з грудня. З липня і з грудня відповідно. Наприклад, допомога на дітей, яким встановлено опіку піклування, це вже складає 2 прожиткових мінімуми. І всіма, і різниця, є різниця між 2 прожитковими мінімумами для дитини відповідного віку і різницею соціальних виплат, які виплачуються на дитину. Тому максимальний розмір, візьмемо як приклад, для дитини, над якою встановлено опіку чи піклування, до 6 років, якщо дитина, то з січня буде 3558 максимальний розмір, 3718 з липня і 3842 гривні з грудня місяця. Також хочу зазначити, що збільшується також допомога, яка також прив'язана до прожиткового мінімуму. Це допомога батькам, які на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Вона надається у розмірі, що дорівнює різниці 50% прожиткового мінімуму. Така віком до 6 років на таку дитину буде виплачувати держава. Якщо батьки ухиляються від сплати аліментів, це 889 гривень, 50 з розрахунку на одну дитину, з липня 929 гривень і 960 гривень з грудня місяця. Дуже варто зазначити, що суттєво змінився розмір допомоги на дітей, які знаходяться в прийомних сім'ях і в будинках сімейного типу. Це співзвучно з реформою, яка йде деінституціалізації в державі. Власне, Тернопільська область є пілотним проєктом. Угу. До речі, один пілотний проєкт по Україні, який залишився по деінституціалізації за допомоги, за угодами Світового банку, це є Тернопільська область, тому що ми показали досить непогані результати в цьому питанні. Це стосується сімейної форми виховання. Власне, це мова йде про тих дітей, які мають батьків або які не мають батьків, і вони проживають в будинках інтерната, тобто інституалізовано проживають. Але, власне, ми всі розуміємо, що для кожної дитини важлива сім'я. Найкраще середовище для дитини – це сім'я. І для Тернопільської області це дуже важливо, що, власне, для людей, які хочуть взяти дитину для виховання, це дуже важливо, тому що це досить суттєво. Я хочу зазначити, що з 1 січня вже 2020 року для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які будуть виховуватись в прийомних сім'ях чи будинках сімейного типу, зростає суттєво розмір допомоги. Це на кожну дитину з 2 прожиткових мінімумів. До 2,5 прожиткових мінімумів. Це було 3558, наприклад, буде 4447 гривень для дитини до 6-річного віку. Також зростає, якщо ця дитина має інвалідність. Це також важливо, особливо в тих, де проживають діти в будинках-інтернатах профілю соціального захисту, де мають, скажімо, відхилення, більш серйозні захворювання. Це для дітей з інвалідністю цей розмір буде складати з 2 прожиткових мінімумів, буде складати 3,5 прожиткових мінімумів. Тобто, фактично, в 2 рази зростає цей розмір допомоги на таку дитину,
дитину, яка виховується, ще раз наголошую, в прийомній сім'ї, це було 3558, би мало бути січня, а буде 6226 гривень на одну дитину. І це, власне, дасть змогу все-таки, щоб діти поверталися, ті діти-сироти, які не мають своїх батьків, які вони поверталися в сімейні форми виховання. Тобто прийомні сім'ї і будинки сімейного типу. Також зростає розмір забезпечення для батьків, які виховують. Тобто виплачується цим батькам, які здійснюють такий догляд, також зросте розмір допомоги. Тобто безпосередньо так впливає прожитковий мінімум, його зростання на інші виплати. І найбільше зростання, як ви зазначаєте, це стосується, зокрема, дітей, зокрема, гроші на дітей. Які... Так, гроші ходять за дитиною, так прийнято, скажімо так, це вже звучить програма державна, гроші ходять за дитиною. Ще раз наголошую, це прийомні сім'ї, будинки сімейного типу. Це не тільки мова йде про зростання прожиткового мінімуму, а йде сам принцип нарахування, тобто величина, тобто було два розміри, наприклад, два прожиткових мінімумів стає 2,5. А для дітей з інвалідністю з двох прожиткових мінімумів стає 3,5 прожиткових мінімумів. Тобто суттєва підтримка для таких родин, для таких дітей. І все ж третина українців живе за межею бідності. Про це заявив заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко. Давайте переглянемо його коментар. Чи знаєте ви, що кожен третій українець фактично проживає за межею бідності, оскільки його дохід менше фактичного прожиткового мінімуму? На сьогодні це становить 4 тисячі гривень. Оберніться навколо. Це може бути ваш сусід, знайомий або просто перехожий на вулиці. Українці достойні кращого. І ми змінимо підхід щодо формування прожиткового мінімуму. Для того, щоб ті сім'ї, які цього потребують, отримали більший розмір підтримки від держави. У нас є готовий план дієвої соціальної політики, яка вирішує причини, а не тільки наслідки проблем. Отже, чи вам відомо про той дієвий план соціальної політики, про який говорить Віталій Музиченко? Я думаю, що, звичайно, підняття прожиткового мінімуму, і це треба збільшувати прожитковий мінімум. Та й ми бачили з попереднього сюжету колег Миколаївської області, що, звичайно, 2 тисячі гривень для сім'ї – це мала сума для прожиття. Разом з тим ми всі чудово розуміємо, що соціальний захист напряму залежить від економіки держави, тобто від ресурсу держави. Тобто потрібно, ми завжди хочемо допомогти і думаємо, що наданням фінансової допомоги родині ми даємо допомогу. Так, дійсно так. Це те, що, я думаю, казав Віталій Володимирович Музиченко, це те, що ми даємо, вже як наслідок реагуємо на ситуацію, яка склалася в сім'ї, що вона не має за що прожити, їй треба надати допомогу, субсидії. Було би логічніше, я так і думаю, і бачу, що Міністерство соціальної політики розглядає можливості замість риби дати вудочку, для того, щоб людина могла, якщо є ситуація в сім'ї, що хтось безробітний, дати роботу, пошук роботи, відкриття підприємницької діяльності, тобто, щоб людина не боротися з наслідками, а боротися з причинами, скажімо, бідності. Тобто, а якщо це для працездатних громадян, то це основна робота. Якщо була б, скажімо, достойно оплачена робота, це було б і зменшення видатків з бюджету, це були б, знову ж таки, додаткові надходження до бюджету, як людина, яка, в принципі, виробляла валовий продукт, будь-який працівник, який працює щось, чи підприємець, який сплачує податки, він працює, сплачує податки, заробляє на себе і ще сплачує державний бюджет податки. Тому треба, я думаю, що це мав на увазі Віталій Володимирович, щоб змінювати концепції, підходи. А, звичайно, сам прожитковий мінімум треба піднімати, і тому що він є занизький. Але ще раз хочу наголосити, що це напряму залежить від можливостей держави. Діючі прожиткові мінімуми не відповідають реальності. В цьому переконаний голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Давайте послухаємо, що він каже.
Прожитковий мінімум – це в останні роки така болюча тема. Оскільки прожитковий мінімум, він мав би розраховуватися на підставі набору товарів, продуктів і послуг, які вкрай необхідні мінімальній людині для того, щоб просто прожити. І прожитковий мінімум визначається Кабінетом міністрів України. Як правило, його занижують, і то й значно занижують. З 1 січня його розмір 2102 гривні. Хоча орган саме Кабінету міністрів, це Міністерство соціальної політики, визначає прожитковий мінімум за цінами на товари і послуги конкретного місяця. Так от, скажімо, за тими ж самими розрахунками Міністерства соціальної політики, розмір прожиткового мінімуму коливався від 4300 до 4700 гривень. Де 4300, де 2102 гривні. Саме на підставі прожиткового мінімуму розраховується тарифні ставки і посадові оклади працівників бюджетних галузей за єдиною тарифною сіткою. Хоча ми завжди наполягаємо, що в основі єдиної тарифної сітки повинна бути мінімальна заробітна плата, зрозуміло, на 4723 гривні. Натомість, для того, щоб зменшити навантаження на бюджет, урядовці застосовують саме прожитковий мінімум. І тому в нас за єдиною тарифною сіткою, яка має 25 тарифних розрядів, з 1 по 13 розряд у всіх зрівнялівка одинакова заробітна плата в розмірі мінімальної. На підставі прожиткового мінімуму ще деякі соціальні параметри розраховуються для працівників. І тому, як чим вищий прожитковий мінімум, тим, звичайно, і вища заробітна плата працівників бюджетної сфери, тим і кращими є соціальний захист категорії, які потребують такого захисту. Ну, це зростання є мінімальним. Воно є дуже малим, було 2007 гривень, стало 2102 гривні. Воно суттєво не впливає на покращення окремо конкретно взятої людини. Натомість, для, звичайно, для державного бюджету, такий, коли сумувати всі виплати, які стосуються і працівників бюджетної галузі, і тих людей, які заслуговують і потребують соціальної підтримки держави, то, звичайно, це виливається в мільярди гривень. Але в цілому для конкретної людини, ну, цих 100 гривень, воно не покращить її матеріального фінансового стану. Щоб подолати епоху бідності, до речі, Кабінет міністрів приймає там свої постанови щодо боротьби з бідністю, подолання бідності. Мені здається, коли кажуть, що не вистачає грошей, то для того, щоб подолати бідність, треба спочатку досягти принципу соціальної справедливості. Не повинні бути захмарні заробітні плати для тих, хто фінансується саме з бюджету. Ну, зокрема, зараз, ви знаєте, інтернет просто ряснить від тих повідомлень, які заробітні плати взяли собі державні службовці центральних органів виконавчої влади. Це сотні тисяч гривень. Зокрема, дуже зараз показовим є заробітна плата нашого очільника, генерального директора «Укрпошти», якого платня у 2,5 рази більше, ніж у президента Сполучених Штатів Америки. Це дуже добре приїхати з Сполучених Штатів Америки в Україну для того, щоб отримувати таку серйозну заробітну плату. А бюджет 2020 передбачає мінімальну зарплату 4723 гривні, що це означає безпосередньо для інших виплат, загалом для зарплат, наскільки вони будуть перераховані звичайно. Це означає те, що кожен роботодавець має, незалежно від форми власності, має забезпечити власну виплату мінімальної заробітної плати. Звичайно, це позитивний момент, і чи це бюджетна сфера, чи це приватна власність, чи це наймана приватного підприємця, робоча сила, всі мають дотримуватись мінімальних гарантій в оплаті праці. Як ви вважаєте, чи погоджуєтеся з Андрієм Присяжним, який щойно говорив про те, що прожиткові мінімуми і виплати діючі не відповідають реальній ситуації? Ми вже про це говорили, і також і заступник міністра говорив про це, що потрібно переглядати прожитковий мінімум в сторону збільшення. Але ще раз хочу наголосити, що треба шукати дійсно соціальну справедливість, як що казав присяжний Андрій Володимирович. Друге, треба шукати, виходячи з економічної можливості держави, все-таки дотримувати соціальної справедливості.
Чи буде змінено механізм фінансування соціальних виплат у цьому році? Я хочу сказати, що механізм фінансування не змінився, просто змінилися певні розпорядники коштів, тобто кошти ці переведені з субвенцій місцевим бюджетом, переведені на державні програми, і розпорядників цих коштів на території готівкової виплати буде Департамент соціального захисту, вже є з 1 січня 2020 року, але разом з тим хочу сказати і зауважити один важливий момент. Що завжди, зазвичай, з лютого по грудень, громадяни, які отримують соціальні виплати, вони отримують їх десь 9-го, 12-го числа, 9-те, 10-те, 12-те число. Завжди з початком бюджетного року, бо тому що є дуже багато, я хотів би це сказати, тому що є дуже багато повідомлень на сайтах, і не тільки в нашій області, а і по Україні, і по мережі Facebook, про те, що десь затримуються соціальні виплати. Я хочу наголосити, що область профінансована повністю, район не профінансовані повністю для забезпечення виплати січня поточного року соціальних виплат. Крім того, ці кошти вже перераховані на рахунки одержувачів допомог. Хто, якщо хтось не отримав, повинен звернутися до рекомендую звернутися до місцевого управління соціального захисту, вияснити причини, якщо можливо індивідуальне якесь питання. Але разом з тим хочу нагадати, що так завжди кожного січня при початку бюджетного року ця, скажімо, 9-те, те, що я говорив, 9-те, 10-те, як зазвичай 11-те число, воно зміщується на десь до 20-го числа, тому що відкриваються нові рахунки в казначействі і так далі, і так далі, і так далі. Тому в січень завжди зміщена чуть-чуть, як зазвичай, дата виплати соціальних допомог. Крім того, це не є порушенням законодавства, тому що заборгованість не вважається заборгованістю соціальних виплат, якщо ще не наступив наступний місяць. Тобто допомога, нарахована допомога, наприклад, за січень, має бути виплачена в січні. Це, якщо це навіть буде 30 січня, то не є заборгованість. Звичайно, люди хочуть отримати як найшвидше. Ми стараємося максимально зробити, щоб ці допомоги були виплачені. На сьогоднішній день всі кошти перераховані на Укрпошту, на доставку і на банківські рахунки одержувачів соціальних виплат. Тобто в січні однозначно жителі області отримають всі кошти, які передбачені? Так. Так. Їм проблем, в принципі, немає, оскільки область профінансована на 100%, так. І також хочу запитати і про те, зокрема, чи є зміни для субсидій і пільг? Тут можна, я не знаю, чи за браком часу ми не зможемо про це поговорити. Я хотів би наголосити, бо я бачу десь чуть викривлена інформація в засобах масової інформації, що субсидії можна отримувати всі вже готівкою. Це десь сплутали з пільгами на житлово-комунальні послуги. Тому є зміна з 1 січня 2020 року. Пільги на житлово-комунальні послуги. Людина, коли це було до 15 жовтня, мала право подати заяву і перейти на готівкову виплату пільг, то тепер вона в будь-який момент сьогодні може звернутися до місцевого управління соціального захисту із грошової форми надання пільг, тобто там, де забезпечує оплату пільг Ощадбанк, перейти на готівку. Як показує практика, вже реалізація цієї реформи пільг, я наголошую, пільг, не субсидії, пільг, показує, що отримання готівки на руки дає зовсім, як би сказати, краще для людини, і ми маємо чуємо відгуки, тому що людина щомісяця отримує пільгу на руки, і сама, якщо це є економія, вона залишає кошти, якщо невелика опалювана площа, вона залишає ці кошти в себе. Тому що вже з жовтня минулого року пільга надається в максимальному розмірі. Тобто, коли раніше відшкодовувалося на фактичне використання енергоресурсу, якщо є лічильник, то тепер надається щомісяця в максимальних межах соціальних норм. І хто не споживає, наприклад, природнього газу, не випалює всієї норми, то це залишається, ці кошти залишаються. В Ощадбанку в грошовій формі вони залишаються на рахунку, і потім після червня місяця будуть виплачені зекономлені кошти. А так людина має вже ці гроші і може їх використовувати в власних цілях. Це якщо економія. Друге, показує практика, що оцей складний механізм все ж таки, тому що місцеве управління подає до Міністерства соціальної політики в грошовій формі дані. Міністерство соціальної політики передає Ощадбанку. Обслуговуючі організації передають Ощадбанку реєстри. Це є про реєстри. Потім Міністерство фінансує безготівкову виплату в грошовій формі Ощадбанку. І на цьому ланцюжку, можливі збої. Там
там присутній людський фактор, там технічні збої, там поки це все вже відпрацьовується, вже щомісяць краще. Але коли людина отримує напряму на руки, то там там більше взаємозв'язків, але набагато простіших. Тобто людина звернулася до управління, управління надало заявку до міністерства, міністерство профінансувало через департамент управління, і людині виплачуються кошти через Укрпошту чи на банк, будь-який банк на рахунок ця готівка. І якщо в цій цепочці є якесь непорозуміння, то людина прийшла до управління соціального захисту, вияснила відразу, бо тому що два заявники, і управління. Тобто, я не маю нічого проти Ощадбанку, але просто простіший на то механізм і показує практика, що краще отримати цю пільгу готівкою. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі.